Понеділок, 9 серпня, на годиннику 13. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю. І у цьому випуску говоримо про таке. Вбивство у Білгород-Дністровському районі. Жінка зарізала свого колишнього співмешканця. Він прийшов у гості, а під час сварки зловмисниця вдарила його кухонним ножем. Чоловік помер миттєво. Затримані вже повідомили про підозру в умисному вбивстві. Їй загрожує до 15 років за ґратами. Ви тиражуєте беззаконня. З такими та схожими плакатами під стінами мерії пройшла акція мешканців дому 0 та активістів, які виступають проти знесення типографії Фесенка. Вони зверталися до мера міста Геннадія Труханова з тим, щоб міська влада зупинила демонтаж історичної будівлі до проведення обстеження сусідніх будинків. А також вимагали провести зустріч з місцевими мешканцями. Згодом до людей вийшов перший віце-мер Михайло Кучук та начальник одеського ДАБКу. Ці обіцяли незабаром провести діалог з пікетувальниками. Нагадаю, що зараз власник будівлі проводить демонтаж, а заборона Мінкульту на проведення таких робіт скасована у суді. Також зауважу, що роботи проводить компанія «Одеса Сіті», яка входила до групи «Рост». Остання пов'язана з найближчим оточенням мера Одеси Геннадія Труханова. Одеситам, які постраждали від зливи, досі не виплатили ані копійки. Чиновники мерії стверджують, в усьому вина довготривала процедура. Цього тижня постраждалим від зливи мешканцям Суворовського району все ж таки обіцяють компенсацію. Як заявив голова райдержадміністрації Сергій Кондратюк, заявку на матеріальну допомогу подала 241 людина. 163 відправили пакети документів. В бюджеті на це є 3 мільйони гривень. Проте за 18 днів від негоди постраждали далі не отримали жодної копійки. Процедура є. Скільки вона буде тривати, ця процедура? Вона вже триває, ця процедура. Так скільки? Я знаю, що вона триває. Скільки вона буде тривати? Місяць. От. Думаю, що на цій неділі ми вже почнемо видавати цю матеріальну допомогу. Як тільки буде рішення комісії щодо видачі...